зв'язку Анатолій Сидоренко, командир сил спеціальних операцій полку Азова. Пане Анатолію, моє вітання. Доброго дня. Передусім про ту ділянку фронту, де зараз ви, яка там ситуація? Наша ділянка фронту, як була підконтрольна, ситуація контрольована. У нас за останні декілька тижнів дуже багато в Харкові слухів якихось ходить, що зараз там буде великий наступ, великий напад. Я вважаю, це все робиться задля деморалізації бойового духу і для паніки. У нас все під контролем. Звичайно, звичайно важко, звичайно йдуть бої щодня в Харківській області, але ситуація контрольована. Підрозділ, власне, сил спецоперації Азова, він сформований місяць тому, ви були призначені 30 травня. Як швидко увійшли у справи, чи все до призначення було вже злагоджено, зрозуміло, все працювало як годинник? Ми працюємо з першого дня війни. Наш підрозділ працює, просто він був неофіційно ще оформлений. І спочатку ми ще не знали, що ми будемо саме ССО, але наша організація, вона вже 8 років існує, і весь цей час ми боролися з ворогом, як зовнішнім, так і внутрішнім. Тому, коли почалась війна, ми були готові, згуртовані і зразу почали. Сили спецоперації – це тихо прийшов, тихо пішов, зробивши свою роботу. Чи все у вас необхідне є для того, щоб якісно робити свою роботу? Так, ви правильно сказали. Специфіка нашого підрозділу саме така, тихо прийшов. І під час цього походу зробив якомога більше гарних речей, щоб ворог не міг просуватися швидко до нашої території. Звичайно, у нас є майже все, що нам потрібно. Нам допомагають і волонтери, і держава нам видає максимально все, що може видати. Звичайно, дякуємо підтримці іноземних партнерів нашої країни. Нам на даний час не вистачає тільки автомобілів, але завдяки, я ж назвав кому, потроху ця надобність уменшується. Але ми розуміємо, що нашим смежникам дуже не вистачає західної далекобійної зброї. Ну, нам анонсують і передають, і рано чи пізно на всій лінії фронту буде все необхідне, далекобійно, високоточне, для того, щоб максимально якісно цю лінію фронту просувати в бік кордону. Ще, пане Анатолію, хочу запитати, тут вже ви самі вирішите, що говорити, чи є якісь успішні операції, про які варто було б розповісти? Ми дуже багато не розповідаємо, скажу так, багато роботи ми проводимо і не можемо її зараз висвітлювати, бо ще на цій ділянці фронту працюємо. Але що є результати нашої роботи, трошки ми викладаємо, ви можете бачити на наших телеграм-каналах, потроху викладаємо, але у нас специфіка така, ми працюємо так, що не можемо, на жаль, висвітлювати все, що ми робимо. В процесі, так би мовити, не можемо, але ми обов'язково всі дізнаємось після перемоги то про всі наші успішні і безпрецедентні часом операції, зокрема, в тилу ворога. Ще хочу запитати у вас про роботу з харківськими колаборантами. Чи є це зоною вашої відповідальності, чи доводиться з ними якось працювати? Бачите, делікатно скажу. І якщо доводиться, то як? На даному етапі ми не можемо працювати, по-перше, бо у нас немає на це часу. Я сподіваюся, що органи влади, які зараз працюють не на передовій, а в самому місті, я сподіваюся, що вони зараз працюють і ведуть велику роботу з цього приводу. Ми, звичайно, допомагаємо, коли нас просять, і допомагаємо інформацією, і допомагаємо фізично, якщо треба. Звичайно, хочеться робити більше всього для країни, задля перемоги. І з деякими підрозділами так, звичайно, якщо наша допомога потрібна, якщо є там яка серйозна ситуація, то ми включаємось і допомагаємо.
Від Генштабу щодо Харківщини маємо наступне повідомлення. На Харківському напрямку підрозділи противника зосереджують зусилля на сковуванні дій українських військ, недопущені подальшого просування. З метою повернення втрачених позицій ворог веде штурмові дії на напрямку Кочубеївка-Дементіївка. Ну, це от просто для того, щоб людям заакцентувати, які, можливо, думають повертатись чи не повертатись у Харків і в область. Як би ви, ну, яку б пораду ви дали тим людям, які виїхали, а зараз у них дилема – повертатись чи ні? Дивіться, моя позиція, вона незмінна весь цей час. Коли там у нас в Харківській області трохи було послаблення, трохи менше обстрілу ракетних було, я все одно казав, кажу і буду казати, що розслаблятися ще дуже зарано. Треба розуміти, що повертатись в місто повинні люди, в яких місто потребує. Якщо це, ну, йде річ про людей, без праці яких місто буде стояти, да, звичайно, їм треба потроху повертатись, але все ж одно і реагувати на всі тривоги і розуміти, що прилетіти в Харків може куди завгодно і в яку мить. А звичайно, люди, які ніяк не будуть допомагати швидшій перемозі, я вважаю, що їм треба ще знаходитись в більш безпечному місці і в першу чергу не заважати військовим і всім людям, які зараз допомагають саме перемозі. І ще, Анатолію, встигло запитати у вас, хто може бути корисним, ну, для допомоги, приміром, у вашій роботі. От сьогодні трапилося мені на очі таке повідомлення, що, приміром, журналісти видання «Тексти» склали мапу районів тилу ворога, там, де у них зосереджена якісь логістичні маршрути, якась техніка. І таким чином, от, для більш якісної роботи нашої високоточної і далекобійної зброї, от така от допомога журналістів. Можливо, ви б теж заакцентували на тому, хто і як міг би бути корисним для вашого підрозділу, для вашої роботи? Звичайно, нам корисна може бути будь-яка інформація щодо території окупованих. Але ми ж місцеві, це наша країна, це наше місто, наша область. У нас і так є дуже багато інформації, і ми по ній працюємо. Але вона ніколи не буває зайвою. І чи є ще, можливо, моменти, які вам заважають, шкодять, створюють проблеми? Ні, на даний час у нас ніяких проблем немає. У нас є бажання, і ми його використовуємо в нужному руслі. Я вам дякую. Дякую за те, що долучилися до нашого марафону. Найефективнішої роботи бажаємо вам всім нашим п'ятим каналам. Анатолій Сидоренко, командир сил спеціальних операцій полку «Азов» з Харківщини, включався до нас у марафон «Незламна країна».